переддень професійного свята море квітів і багато щирих вітань линули на адресу медиків Рожнятівщини. Сесійна зала була заповнена. І публіка, і артисти, медики, люди, котрі цілодобово несуть відповідальність за здоров'я людей, а також стоять на варті народження нового життя. Лікарів району привітав голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак, висловивши найщиріші побажання. З таким великим святом бажати всім вам, саме головне, здоров'я, затишку, добра, достатку, родинної злагоди, певності в майбутньому. І нехай всі негаразди, які у вас є в житті, завжди переносите з легкістю і завжди долаєте їх, так як ви працюєте тяжко на вашій легкій роботі. Відтак відбулося нагородження з нагоди професійного свята, вручення почесних грамот медикам за професіоналізм у роботі та активну громадську діяльність у житті району. Теплі слова вітання адресував своїм колегам-медикам головний лікар Рожнятівської районної лікарні Віктор Тріщ. Медицина Рожнятівщини – це гарне жилице. Мені приємно дивитися медикам обличчя, дякувати їм, тому що ми стараємося зі сторони адміністрації, зі сторони влади, ми стараємося зробити все можливе, щоб було комфортно перебувати не тільки працівникам, але і пацієнтам в цьому закладі. Відрадно, що на Рожнятівщині медицина розвивається. За останні роки в цій галузі зроблено чимало справ. Спільно із владою вирішуються ті чи інші наболілі питання. І це відрадно. З приємністю зізнається директор комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Рожнятівської районної ради Віталій Краховецький. Зроблено чимало. Будуються амбулаторії, проводяться ремонти від Рожнятова до найвіддаленішого куточка нашого району, тобто ФАПу. Закуплено медикаменти. Таке, що відбувається, можна сказати, перші рази, що вся невідкладна допомога є у кожному ФАПі, у кожній амбулаторії. Оснащуємо наші лабораторії, лікарські дільниці, закуповуємо багато обладнання. Поділилася новими здобутками в галузі медицини і головний лікар Перенської районної лікарні Галина Шкіра, закцентувавши увагу на головному. На сьогоднішній день у нас поремонтовані, оновлені всі відділи. Придбана прекрасна медична апаратура з участю Департаменту охорони здоров'я на суму 500 тисяч для відкриття відділу екстреної допомоги. Ми маємо можливість і косметичні ремонти у відділах зробити. Люди самі дійсно стараються, щоб медицина Перегінська жила і завжди була на певному рівні для надання людям тої допомоги, яка належиться на нашому рівні. Я бажаю одного – правильної реформи, щоб ця реформа дійсно дала належну допомогу для населення і для медичних працівників. Окрім щирих слів вітань, також людей в білих халатах вітали колективи та окремі виконавці Рожнятівської районної культури. Пісні, дотепні гуморески, музичні номери справжніх віртуозів додавали присутнім приємного настрою та позитиву.